Представники профспілок незадоволені новим законопроектом про працю. Він може замінити чинний трудовий кодекс. Профспілки встигли охрестити новий законопроект кодексом про рабство. Вони стверджують, що документ порушує низку базових норм, як, наприклад, 8-годинний робочий день і відсутність оплачуваної відпустки. Найбільше обурень щодо пункту, в якому йдеться про те, що працівника можна негайно звільнити за особистим бажанням роботодавця. Подібні демонстрації відбуваються у багатьох містах країни. Представники профспілок вимагають скасувати скандальну ініціативу про працю. То, що стосується сьогодні іменно увольнення чоловіка труда, що можна його сьогодні без причини уволити за маліше його нарушення. Ось це найосновне. Тому як ми сьогодні, от у нас, в частності, тяжеле производство, тяжелий труд, і приходиться не произвольно, а где-то и нарушать охрану труда. И сегодня за малейшее нарушение труда человека и так выгоняют с работы. А если это еще примется, то у нас вообще никто не останется сегодня на работе. Вот и все. Просто и сегодня в шахту ходят вместо 12 человек по 5-6 человек. А это уже нарушение охраны труда. Уже нельзя сегодня таким количеством добывать уголь. А мы идем на это, потому что шахту нельзя остановить. Поэтому нас это больше всего волнует. Ми потеряємо все, отечественного производителя потеряємо і закроється сьогодні предприятия, шахти. Ясно, що треба в законодавство приводити до ладу, треба його відновлювати, але це має бути узгоджене з профспілками, бо профспілки вже мали узгоджену думку, вже був закон, проєкт закону в Верховній Раді, він навіть був затверджений попередньо, але зараз все це, скажіть мені, будь ласочка, закинули і створюють щось таке, що не відповідає зовсім цивілізованому світі.